Вітаю всіх глядачів. Вчора мені прийшла чергова посилочка модельки від Автоісторії. Автоцистерна 8,5 на базі КРАЗ-255Б. Ось такий КРАЗ-автоцистерна. Він був запакований в таку коробочку від Автоісторії. Ось така упаковка. Він був в такому блістері. Я вже вийняв, щоб того не займати час. Ось так. Такі автоцистерни випускалися з 1971 року. Вони призначені для перевезення палива і механізованої заправки ним гусеничних та колісних машин. Ось такий гарний КРАЗ. Ця цистерна може заповнювати свою цистерну паливом і зливати насосом, а також самовитоком. Підкачку палива через рукав може робити. Вага автоцистерни без завантаження 12 800 кг, з завантаженням 20 245. Експлуатаційна місткість цистерни 8,5 тонн. Насос переводиться тут в рух від двигуна. І такі крази в основному використовувались в армії, в військових цілях. А в цивільному світі на аеродромах цивільних, ота як ця цистерна. Тут значок. Ось А55 номер. Ось таке гарне. Давайте подивимось ближче, як вона зроблена. Так, дзеркала в неї були відломані. Дуже часто таке трапляється, то я їх заклею. Вони йдуть окремими детальками. Щітки лобового скла, тут сигнал звуковий, ці вуса, як кажуть. Все окремі детальки. Фари окремі детальки і габарити. Повороти ось тут на крилах також окремими детальками. І ручки на двері в кабіну. Окремі детальки. Так, на бампері тут потемнені фари, то вони просто вилеті з бампером. Позначена тут така решітка захист. Ось тут ще з боку вогнегасник є на кабіні. На підніжці каністра стоїть. Колеса дуже гарно зроблені, диски і гума теж. Візерунок з боку є, все як має бути. Пише номер гуми, яка то гума модель. Все гарно написано. На цистерні все, що є, оці детальки, вони всі окремі наклеєні на цистерну. Сама цистерна пластмасова, а кабіна металева. Ось тут ящик для інструменту, запасне колесо ззаду. Стопи окремі детальки, а ці маленькі габарити профарбовані, просто вилеті разом з цистерною. Ось з цього боку, давайте ще подивимось. Ось так. Досить гарна машинка. Так, знизу давайте подивимось. Так, низ гарно пророблений. Видно мости,
передні і два задні, карданні вали, роздатку, картер двигуна тут, гарно видно все, гарно пророблено. Було б краще, якби газовивідна система була зафарбована срібним кольором, би краще виглядала, але це можна виправити самому. Так, тут написано AC8i5 255B 1 до 43 Markun Toys Made in China. Пророблений, не згарний. Ось така автоцистерна. Давайте подивимося її ближче. Ще не сказав про кабіну. Тут погано видно. Кабіна вся чорна. Видно сидіння чорні, кермо чорне. Панель пристрою там все чорне. Нічого не видно. Добре. Дзеркала такої навіть чорні, не профарбовані. Треба буде виправити. При нагоді я це виправлю. Ну, ось така цистерна. Та мені сподобалося. Так, сьогодні в нас на огляді була автоцистерна AC8i5 на базі Краза 255B. Дякую за увагу. До нових зустрічей.